Ледь не згоріли. Близько 23-ї рятувальники Дніпропетровщини отримали повідомлення про пожежу у Нікопольському районі. Там, у Марганці, горіла квартира в багатоповерхівці. На місці ДСНСники побачили дим, що йшов з балкону. Всередині оселі в цей час було троє – 63-річна жінка та двоє її синів. Вони, на щастя, вибратися з полум'я змогли самі. Люди надихались димом, їх передали медикам. За півгодини пожежу загасили, вогонь пошкодив балкон та домашнє майно. І вранці ще одна пожежа сталася у Кривому Розі. Там, в Інгулецькому районі міста, палали два гаражі. Обійшлося без постраждалих, втім, вогонь знищив домашні речі та пошкодив стіни. За годину пожежу загасили.